Зупинити педофілів може тільки хімічна кастрація. Так вважають творці законопроекту, яким, власне, і пропонується створити реєстр засуджених за сексуальні злочини проти дітей, а також запровадити хімічну кастрацію для злочинців. Таку ініціативу фахівці, а серед них психіатри та юристи-кримінологи, не вважають радикальною, бо кастрація може бути лише добровільною. Що це означає? І чому, на думку творців законопроекту, звичайна ізоляція злочинців не діє, коли йдеться про педофілів – дізнавались наші журналісти. 12 років в'язниці за зґвалтування хлопчика. Такий вирок виніс суд педофілу із Чорноморська. Влітку минулого року чоловік підійшов до неповнолітнього та запропонував пограти в комп'ютерні ігри. Поліція та сусіди виламали двері до квартири чоловіка у той момент, коли він ґвалтував хлопчика. А на початку квітня двічі засуджений за розбещення малолітніх чоловік напав на 8-річну дівчинку в під'їзді будинку Кривого Рогу. Про це на своєму фейсбуці написав керівник Нацполіції В'ячеслав Амброскін. Ці історії, на думку експертів, свідчать про те, що педофіли суттєво відрізняються від інших злочинців. Вони, мовляв, не можуть виправитися, а відтак до них потрібно застосовувати інші методи покарання, тобто їх потрібно не саджати, а лікувати. Зокрема, фахівці пропонують позбавляти педофілів неприродного сексуального потягу до дітей за допомогою хімічної кастрації. Якщо ми розуміємо, що людина має психічний розлад педофілія, то як і будь-який інший розлад, лікувати цю проблему потрібно, виходячи з засад доказової медицини. Ізоляція не допомагає виліковувати психічні розлади. То саме хімічна кастрація є одним із тих методів, які мають найкращі результати. Запровадити хімічну кастрацію в Україні експерти хочуть на законодавчому рівні. Автори проекту 6607 пропонують зробити цю медичну процедуру добровільною. Погоджуватись на таке лікування засуджені матимуть право лише після проведення обов'язкової судово-медичної експертизи, яка має встановити, чи є у людини статевий потяг до дітей. Якщо буде встановлено, що вона страждає педофілією, їй буде надана можливість написати клопотання, звернутися з клопотанням про призначення її лікування, хімічна кастрація в добровільному порядку. Тобто частина заключення, в якому вона перебуває, буде замінена от цією хімічною кастрацією. Окрім запровадження добровільної хімічної кастрації, проект закону також пропонує посилення покарань за сексуальні злочини проти дітей, а також створення реєстру педофілів. Ідея полягає в тому, щоб не допустити людей, які вчиняли насильство щодо неповнолітніх, до роботи у школах та дитячих садках. Держателем реєстру буде Мін'юст і, відповідно, сам керівник дитячого закладу не побачить реєстру, але він має право зробити запит і отримати відповідь на нього. І це є обов'язковою умовою, наявність відповіді з реєстру при прийнятті на роботу. Тягнути з прийняттям законопроекту більше не можна, кажуть експерти, адже кількість випадків сексуального насильства щодо дітей зростає. Анна Маляр продовжує, згідно з опитуванням, яке проводила Рада Європи наприкінці 2017 року, 20% українських дітей, а це приблизно 1 300 000, повідомили, що вони зазнали сексуального насильства. При цьому того самого року Нацполіції було відомо тільки приблизно про 400 таких випадків, за якими було відкрито кримінальні провадження. Адже чимало дітей бояться говорити про контакт з педофілом навіть батькам.